такое музей. Кузни. Хлопці, є німецький, але німецький в іншому місці. А? Це радянський. Це радянський, і то. А це після війни. І то радянський. Хорошо сохранили. А, да. Вот німецький, похоже, що. Це венгерська, мадярська. А, венгерська, мадярська. Мадяри були союзники німців. Відрізняється мадярська від німецької. Тут було таке скоба для носіння на поясі. А, я ж бачу, що... М-37. Вона була така, як М-35 німецька. А як правильно цей музей називається? Музей Мольфарства. Досталося цьому мадяру, судя по всьому. Ну, хто його знає. Ну, в принципі, напевно, так. Та його напевно, осколок пішов. Ух ти. От довгий час я вже працюю гідом, не знаю, ще з самого дитинства. Перший мій хліб це було водити в гори. З 12-13 років я вже водив туристів на Говерну. Ну, якби, може це дивно звучить, але так і було. І вже там років, коли мені було 20, стало якось нецікаво ходити завжди на Говерну. Тому що раніше, от 10 років тому, реально більше нічого тут такого не було, коли туристи розвинутого, водили тільки от один маршрут. Потім появилось Несамовит і Піпіван, тому подібне. І ми почали відкривати для себе нові маршрути. Почали їхати в різні віддалені села і ходити на ті гори, про які не пише в інтернеті. І перейшло все в те, що ми почали в людей в далеких селах купляти різні речі для музею. Скажімо так, зберігати нашу культуру, зберігати нашу культурну спадщину. Зараз у нас вже доволі таки є велика колекція одягу. Скажімо так, одяг, взагалі сорочка – це є наш код нашої нації. І саме сорочка об'єднує нас усіх, всю Україну. Я не знаю, звідки ви приїхали, чи з Києва, чи з Одеси, з Харкова. І от саме сорочки залишилися у всіх частинках України. Але от Гуцули – унікальний етнос, тому що тут не тільки сорочки, як традиційний одяг. І там тут ще, крім того всього, є дуже багато різного одягу. Наприклад, кептар. Кептар – це є такий кожушок, але з овечої шкіри. А, наприклад, інший зовсім одяг – це є сардак. Також кожушок, але вже отакий, бачите, з овечої шерсті. Отак він виглядає. Бачите, і от весільний стрій жінки, як ви думаєте, з ким їх важити? Був дуже важким. От женитись могли тільки зимою. Тільки зимою, тому що от такий був наряд. Це була сорочка, як плаття. Зверху на сорочку йшов кептар. Зверху на кептар йшов сардак. А на сардак йшла гугля або манто. Жіноча гугля зліва, справа манто чоловіча. Це все. Крім того, це тільки частина. Ну, разом з прикрасами до 12 кілограм. Холодно було. 12 кілограм. Ну, навіть кажуть 15. Ну, це насправді, я думаю, міф. Хай навіть якщо 10, то це також дуже багато. І це неможливо було в цьому всьому одязі. От, наприклад, зараз літом, ви уявляєте, а весілля не були такі, як зараз. Це було декілька днів підряд. Тому це було практично неможливо. Але перейдемо трохи на іншу тему. От наш музей називається музей мольфарства. Чому ми так назвали? От ми почали вивчати нашу культуру від самого початку. І дійшли до того, що є культ наших предків, який передається з покоління в покоління. От хто такі гуцули, на мій погляд? Це вихідці з Києва. Це ті люди, які не хотіли приймати християнство, коли Володимир хрестив Русь. В 988 році, тисячу років тому, грубо говорячи, Володимир Великий, всі це знають, так, охрестив Русь в Києві. І це було хрещення, не так, як показують в російських фільмах, це було хрещення мечем і кров'ю. І дуже багато людей тоді загинуло. Кажуть, що це було на протязі багатьох століть, приймалось то християнство. Не тільки за Володимира, а це багато різних правителів Київської Русі приймали його. Таким чином, що насильницьке було прийняття зовсім іншої релігії, віри, яка, ну, якби, люди були далекі від цього. І що відбулося? Люди почали тікати. Оті всі шамани, волхви, характерники. Ну, хтось побіг по Дніпру вниз, потім там появилися козаки. А багато людей втекло в гори, тому що це цілком нормальне явище, в горах ніхто нікого не чіпає. І навіть до сих пір більшість гуцулів у тих глухих віддалених селах, кожен є багата людина. Знаєте чому? Бо в кожного є 5, 10, 15 гектарів землі. Практично кожен. Реально, в кожного сім'я, от вони мають свою гору, скажімо так, свій пагорб там чи полонину. І до сих пір так. І це дуже цікаво те, що навіть мольфарі, ну я раніше думав, що це теж казочки, міфи, там, не знаю, по телевізору різні фільми показують про чарівників, там а-ля Гаррі Поттер. Але тим не менше, ми з цим стикнулися. От покажу вам одразу по експонатах, бачите, оцей стіл. Він один з найцікавіших в нашому музеї.
столу близько 200 років, на ньому ми бачимо символ богині Лади. Це ще трипільського часу символ, хрест, з якого ростуть квіти. Бачите? І всередині в хресті знаки сонця. Це відійці, це мандала. Дуже багато символів одночасно. Сам хрест, розквітлий хрест, він символізує народження чогось нового, народження дитини, створення світу. І Гуцули настільки були помішані на цих символах, що цей хрест розквітлий можна побачити, що на одязі, практично на кожній сорочці. Що на сволоках. Бачите, от у нас є в колекції два сволока, оцей і цей. Сволок, напевно, не чув навіть. Це як оберіг, це як головний оберіг хат. Якщо будується власний будинок, то не могли його побудувати. Кого буде різблен? На ньому будуть такі от символи. Бачите, тут ми теж бачимо хрест з листям, тут ще один хрест з листям. І так само оці мандали, що я вам показав. Ну, інші символізовані, але практично означають те ж саме. Тут стіл вже з Верховинського регіону, бачите, і на ньому так само ми бачимо хрест, з якого ростуть квіти. Столи – це найцінніші, напевно, для мене експонати особисто, бо всі ці столи ми зносили з місць там, куди йти декілька, ну, наприклад, 5-7 кілометрів, і куди не заїдеш навіть джипом. Є такі високогірні хутора, де люди живуть без світла, води і газу. Кому про це більше цікаво, ви можете подивитися наш канал на ютубі, називається Гуцуленьке, про наші експедиції. Там вже зараз є близько 200 відео, також там є інтерв'ю з мольфарами. От перейдемо далі на цю тему про мольфарів. Хто такі мольфарі? Навіть 100 років тому не було лікарів в горах. Це було, якби, можливість тільки для багатих і тільки в містах. І люди ходили до знахарів, ходили до тих травників, які лікували різними методами. І зараз кожен з тих людей, з ким я познайомився в цих експедиціях, вони всі лікують своїми методами. Це дуже цікаво, навіть з ними спілкуючись, всі вони дуже мудрі люди. І, ну, скажімо так, забезпечені. І я в це би не вірив, якби не привіз я реально більше сотні людей різних до тих мольфарів, і практично всі вдячні. Від різних всяких проблем. Наприклад, одна людина пила 20 років алкоголь, мав залежність, лікувався в різних там клініках, і за годину спілкування з мольфаром більше 2 років він вже не п'є. Але потім я привіз до нього... Ой, там надо! Цікаво, так, можемо це організувати, можемо, а заздалегідь. У нього тепер після тих моїх відео, декілька є інтерв'юшок з ним, то там в нього тепер черги. Я навіть, коли мені там потрібно до нього когось провести, то реально це треба домовлятися за тиждень, бо в нього там прям ажіотаж. Їдеш, село, ну, дике, глуш, нічого там взагалі немає, і так біля мольфара 10 машин стоїть в ряд. Біля нього. Так, і що цікаво, біля цього мольфара, до якого, ну, з яким я, скажімо так, з першим, з яким я познайомився, то коли була повінь, може чули, що тут була страшна повінь, забрало 400 кілометрів доріг по всіх Карпатах, то коли була повінь, забрало кілометр дороги біля нього, і саме біля його хати, отак біля плоту зупинилося. І реально, от, так от, все пішло просто в обрив. Там вони були відірвані від цивілізації десь, напевно, на місяць. Туди навіть не можна було заїхати, ну, будь-якою машиною, скажімо так. Тоді було багато поселень таких відірваних від всього цього. Трохи про мольфарів. Одна з мольфар лікує такими настоянками. Це я в неї купив, чисто як буває до того, та, що вона нам цілий день давала інтерв'ю. Розкажу зразу про неї. Бачите, виглядає страшно. Це є карпатська гадюка. Але, ну, мені, наприклад, це ніколи не було дивним, тому що вся Азія, будь-який китаєць, він швидше буде пити гадюку, чи настоянку на якихось грибах, чим піде в лікарню. І, ну, просто в Україні це зараз дивне явище, але насправді яд той реально, він має багато властивостей, і він лікує. Ця жінка, є теж відео, це перше відео, яке залетіло в тренди, там набрало мільйон переглядів практично, в неї вдома 100 банок таких зі змієм, отак все обкладено в хаті, і ціле село працює на неї. Ловлять тих змій. Що на це каже, захист? Дуже наїжджають в коментарях, страшно наїжджають. Я якби це все розумію, тому що сам я, ну, змій не вбиваю, мені, ну, не хочеться їх вбивати так от просто, я вважаю, що це неправильно. Слушай, ти ще боїшся? Але з іншої сторони, якщо та змія може врятувати людину реально, то чому б ні? Ну, це, звичайно, велике питання, це не досліджено. Перейдемо далі. От, бачите, це камінь. Пощастило нам теж купити в експедиції. Бачили такі чи ні? Камінь з диркою. Називається громовий камінь. Або інша назва – гадяча пацерка. З усіх мольфарів вони всі про це чули, всі про це знають, але в одного тільки є порядка 10 таких каменів з дирками. Кажуть, що, ну, є два варіанти, як можна знайти цей камінь. Один з варіантів – це якщо ти побачиш веселку, треба бігти на річку. І там, от, де веселка брала воду,
там можна знайти камінь з диркою. Каже, це велике щастя його знайти. Ну, я думаю, купити це також його було велике щастя, бачите? Хоча є одесіти, які кажуть, що в них багато таких каменів. Але я вже рік чекаю, щоб привезли, то ще не бачив поки що. Так от, бачите, ну, виглядає взагалі цей камінь, мені він навіть нагадує якусь стару сокиру. Ще то Трипільську, ще якихось племен. Бо реально видно, ну, видно сліди, що це хтось трохи довбав, але тим не менше. Мольфарі такими каменями теж лікують. Як би це не звучало, вони там переливають на якесь хворе місце воду, ну, вороже, дуже багато всього роблять. Таким каменем можете потримати в руках, кому цікаво. Це іскусственна дірка? Ну, я думаю, так виглядає. Але тим не менше, кажу, мольфарі кажуть, що це веселка її робить. Інший варіант, що в той день, коли залазять змії, вони мають найбільше яду, і так само вони обирають якийсь камінь і багато бризкають на цей яд. І таким чином роблять дирку. Ну, що то, як міф, тому це не доказано, звичайно. Так, отже, прийдемо далі. Ми зібралися всю колекцію, от цікавого це є колекція таблиць. Найунікальніше це, бачите, от, таблиця суду. Ще австрійського, до об'єднання Австрії з Угорщини до 1864 року. Тут трохи інший герб, інший хвіст. І цікаво, що наша мова українська ще тоді в 1850-х була такою, як і зараз. Суд тут стерто, суд повітовий, відділ другий. І тут по-польськи, сад повітовий, от зал другий. Тоді було три офіційних мови. Про що говорить вже наступна таблиця, знайдена біля віадуку. Чули про віадук? Зараз залишилися вони тільки в Ворохті. Колись найбільший віадук був тут 200 метрів від нашого дому. Зараз це залізничний міст. Так от біля кожного такого віадуку висіла така табличка на трьох мовах. На німецькій, польській і українській. На коли дасться чути звук дзвона, треба перед потяговою рогаткою задержатися. Бачите, ще стара мова, тут задержатися. Написано окремо. І задержатися це вже як задержатися, російське слово. Хоча це є не російське, це є ще то старослов'янське слово. Багато слів насправді просто змінювали, придумували нові, щоб більше розділити мови. Та старослов'янська це було щось інше. Але тим не менше вона все одно набагато більше наближена саме до української. Бачите, далі написано, особи, що знаходяться внутр потягової рогатки, мають якнайскорше опустити желізницю. Желізниця теж написано, бачите, старе слово, зараз це вже залізниця, тут ще написано желізниця. Таким чином можна досліджувати, як мінялася мова. Далі, це колекція паспортів хатів. Колись, коли ви будуєте за Австро-Угорщини власний будинок, вам держава видає таку табличку, де написано назву села, от Ямна, це зараз частина Яремча, Космач, така теж як серце Гутульщини, Лючки, Люча, Миколичин, Бані, Березу. Все є з різних сіл. Власне, така колекція, кожна з таблиць знята з хатів, яким більше 100 років. От дві в нас є, пощастило знайти в Яремчі табличку. Уліця при маршалка Пілсудського, це зараз наша вулиця Свободи, де ми живемо зараз. А вулиця президента Мостіцького, це вулиця Довбуша. Трошки поговоримо про Довбуша. Казала Женя вам про нього розказати. Давайте я... Це та стежка Довбуша, там де ми сьогодні були, і скелі Довбуша. Ну, дивіться, от що мені одне єдине не подобається пов'язане з Довбушем, знаєте що? То, що все названо в його честь. Це я вважаю неправильно. В Яремчі, хай би було вже стежка Довбуша, скеля Довбуша. Ви знаєте, що є 30 скель Довбуша? 30. Це просто прикол. Реально, в кожному другому селі, зараз вже трохи поперейменовували, але раніше навіть Терношорська Лада, святиня, якщо не знаю, чули, ні, Терношорська Лада – це святиня всіх слов'ян, це найбільше, одне з найбільших місць сили. Там є статуя богині Лади, своєї трипільської богині, 10,5-метрова. То вона донедавна називалася голова Довбуша, навіть на картах. Вже тепер вже перейменували Терношорська Лада. Але практично всі скелі були скелями Довбуша. З найбільших це в Бубнищі скелі Довбуша, так само в Ростоках скелі Довбуша, в Верховині скелі Довбуша, в Криворівні Довбушеві комори, Довбушеві печери, Довбушанка, Довбушанець. Ну, я можу прочистити довго, реально. Всюди там практично я був, але не факт, що там був Довбуш. Але поговоримо про нього. Дивіться, ну, він був таким народним месником, скажімо так. Ну, багато хто, ну, я горжусь тим, що він взагалі жив тут. Але тим не менше він робив такі противоречиві, скажімо так, речі. Не всі його зрозуміли. Ким він був бандитом. Є така легенда, що його не брали кулі. Якщо цікаво, з наукової точки зору дуже це легко пояснити. Це пояснює все через. Знаєте, що таке через? Оце є через. Я його надівати не буду, вони є дуже взагалі цінні через. Через вже практично не зустрічаються, у нас є тільки два в колекції. Пояс, так, але це не просто пояс. Це є пояс з двох частин дуже грубої шкіри. І всередині, бачите, отак от, можна сюди щось запихати. Його використовували як кошельок. Ти більше опришки, такі як тому, що вони забрали гроші, мали багато грошей. Дуже зручно. Позапихав собі тут всюди монети. Запхавши монети,
не може пробити жодна куля. В нас є в колекції два пістоля, ну вони вдома, наразі зараз трошки на реставрації. Я пробував з одного пістоля стріляти, це є дуже важко. Потрібно от пістоль ударно-кремнієвий. Потрібно мати два види пороху. Потрібно засипати правильну консистенцію того пороху в дуло, правильну консистенцію тут, де заряд, де кремній б'є і запалює. Два різних види пороху, не перепутати. Той порох має не намокнути, ще треба якось там запалити. Тож кремнієм, ну це ж не все так просто. І треба на це мінімум хвилину, щоб один раз вистрілити. І крім того, зараз пістолета це не простріліш. Реально не простріліш. Можете попробувати, наскільки тверда шкіра. А якщо забити монетами, то я не знаю взагалі, чим це можливо прострілити. Що говорити про ті пістолі, які були тоді, і кріси. Кріси — це вінтовки, ну, гвинтівки там, чи рушниці. То що кріс, що пістолі, це реально вже краще було з сокирою бігти. На рахунок сокир, бартка, ну, бартка — це сама оця верхня частинка, так, то це топірець повністю називається. В Довбуша був трошки не такий. От через Довбуша заборонили. Під час Австро-Угорщини заборонили топірці стальні, бо вони були стальними. Така сама форма, але були металеві. І почали гуцули робити отакі, як прикраса. Тобто це пістоль не для вбивства, а ніби з ним ходити. Але використовували зазвичай так само. Тобто, чому заборонили ці речі? Тому що навіть не тільки через опришки, а ну, гуцули були запальний народ. І щось не то, вони сидять разом в шинку, навіть два брата. От Довбуша, знаєте, що Довбуш кульгав? Це історичний факт, що він кульгав. Знаєте чому? Тому що Василь Баюрок, його побратим, вдарив його, забив йому батку в ногу. І ну, це, я думаю, що вони просто там трохи посварилися. Згаряча, напевно. Вони ж там, напевно, потім пожалів, що він це зробив. Але тим не менше, це було часте явище. І сам Довбуш, так, він, от, знаєте, він не пив алкоголю. Знаєте, що його полюбило, вже напевно чули. Сильний факт. Шукайте дівчину. Є багато версій. Про це я знаю, до речі, ну, доволі таки багато я цікавився цим. Деякий час я працював на людину, яка в 11-му поколінні вбився Довбуш. Отак вам скажу. Чули, хто його вбив? Штефан Дзвінчук офіційно. Зараз є Дзвінчук, біля нас є Дзвінський. Дзвінський — його мережа лижних прокатів. І саме він, ну, його тато професор в університеті. І вони разом це досліджували. Його батько професор їздили в архіви, піднімали архіви, і реально факт, що вони є та родина Довбуша, вони так само з Космача, вони є та родина не Довбуша, а саме цього Дзвінчука, які вбили Довбуша. Так от, вони розказують, що в архівах написано було зовсім інше. Що він не приходив, до речі, ця версія мені найбільше сподобалась, що він не приходив, отак, як говорили, до жінки. Ну, це дуже дивна історія. Ну, така офіційна історія, що він прийшов до жінки, а Дзвінчук Стефан чекав його на стриху і просто вистрелив в нього срібною кулею. Але це дуже вже дивно. Як говорять, що він прийшов забирати віно. Знаєте, що таке віно? Віно. Ну, як тоді, коли женяться, то дають за жінку віно. І саме дзвінка, ну, його любаска, яка звучила, тобто коханка, вже не була жінкою Дзвінчука, за цією версією. Що в архівах написано, що вона жила з Дзвінчуком, скиталась горами, гуляла декілька років. І просто вони собі так вирішили забрати віно. Це, напевно, навіть разом домовилися. Ну, по суті, вона його підмовила прийти забрати, прийти ограбити її колишню. Якось так. І, ну, Дзвінчук теж був непростий хлопець. І мав багато зброї, багато друзів. Я думаю, що це не було так, що зайшов один дому, і там один Дзвінчук в нього вистрілив. Це була засідка. Він прийшов теж не сам, по-любому, але тих було більше, і вони їх розбили. За легендою, там ніби ранили Довбуша, він втік, сказав: браття, віднесіть мене в Чорні Гори. Винесли вони його під шпиці, і на другий день його знайшли. Але це є нереально. То також, я думаю, взагалі неможливо. Навіть якщо його не нести, це би було скільки часу йти до шпиці? Звідки Космача? Ну, не знаю, ну день, за день важко буде, не треба марафонців хіба. Якщо бігти, то може якось і реально, так. І тому, скоріш за все, що його десь в Космачі і знайшли. Тобто віднесли кудись до лісу його, на другий день його знайшли. І там був оцей Стефан Дзвінчук, і був священник. І запитали його, де єди, знаєте що? Де золото? І він відповів: де золото, знає тільки я і Бог. І помер. І зараз до сих пір ходить легенда. Ми от з дитинства в школі покупляли собі металодетектори. Це було моє хобі років з 10, реально. Я шукав різні речі. Зараз, наприклад, того року я знайшов три впавших літака. Один з них, от ззаді вас, це є шасі від Фіата, CR-42.
Про це мене показували на всіх каналах, один до сюди приїжджав. Бачите, це частина Фіата, там де написано саме? Ота шасі. Вот это? Не, велика така железна штука. Внизу там. Велика железна. Припера. Знизу, якщо подивитись, там написано Air Italia, маленький шильдик. Крім того, ми знайшли цілий шильдик від цього Фіата. І ну, того року ми війшли в такий клуб пошук літаків ДСВ України. І оці наші друзі відкрили цей клуб тільки 2 роки тому, то зараз разом з ними вже знайдено 100 літаків. З тих 3 ми знайшли в околицях Яремки. І що цікаво, літаки практично взагалі не досліджена тема. Наприклад, у цих 80 років після війни ніхто це не досліджував, ніхто їх не шукав. Один з літаків, що ми знайшли, він взагалі, там ще є 3 цілих мотора. Німецький літак Юнкерс 52. От від нього там тільки є ззаді ці частини, так, частини мотора. Оце воно. Такі шестерні. Від мотора. Цілі мотори важать по 250 кг. Ми просто, ну, це було б цікаво їх зберегти для музею, але не знаємо, як звідти їх транспортувати. Хіба тільки вертольоти. А їх не держава ніяк не? Держава мала би, але нема кому. І нема якось бажаючих ентузіастів, тому що це дуже сильна глуш. Крім того, це територія парку, туди взагалі заборонено ходити. Це є частина Довбушанки, від ріг Ведмежика. І там реально от як місця, де дідько каже добраніч, там нема стежки. І треба йти туди годин 5, напевно, пішки, так добре йти, по-гуцульськи. Так можна йти цілий день з туристами, в одну сторону. Так, дідько каже добраніч. Туди йти, інакше буде дуже важко. Дідько каже добраніч, так. Крім того, там зараз ці лелечу, не знаю, чи знаєте, що це таке лелеч, альпійська сосна. Я всюди по Європі, така кущем росте. Там, де ті зарості, там просто хащі. Це отак от воно росте, отак. Ну, дуже важко проходити. Так, ну, що, трохи з експонатів, ще декілька слів, бачите, от з цікавих експонатів ще є оці от таблички. Це є страхові таблиці. Якщо ви з Харкова, то у вас там, ймовірно, ну, було ще харківське общество страхування, воно є дуже дороге і рідкісне. Але в більшості по всій Росії було петербурзьке общество страхування. В нас же, бачите, було декілька видів різних. От Славія – це чехословацька страховка. Дністер – це єдина в своєму роді українська страхова компанія. В нас, бачите, є 3 види. Дністер, Дністер – це ще старіше, по-старослов'янськи написано. І Дністер, але з двома, ну як було, бачите, і було деякий період з двома точками, як зараз її. Це вже теж доказує, як мінявся правопис, наприклад, всіх років. Це найстарше таблички. Бачите, і так само найунікальніше – це товариство взаємних убезпечень в Кракові. Польська табличка, але на українській мові. Це під час періоду зуму, тільки в 1919 році. Штампували такі таблички, вона є теж унікальною, в жодному музеї такої таблиці я не бачив. Це є рекламні таблички, мидло Єлінс Ніч. І от мидло це мило. Це компанія, яка займається миловарінням. Компанія досить у нас. Це ми. Я так не почитав. Ця табличка в Яремчі висіла на одному з магазинів. Недалеко біля нас. Мило. Друга табличка, ну, реклами, вже не мило, вибачте. Цього разу шоколад, какао. І тут, бачите, теж є навіть частинка австрогорського герба. На жаль, хтось кидав на яку дастрій, позбивали емаль. Деякі з цих таблиць, наприклад, таку, як уліцю президента Мостіцького, вона була ніякою. Це все реставрація. Це ми її підмалювали, тому що там практично нічого не можна було прочитати. Ми якось чудом догадалися, що це саме уліця президента Мостіцького, бо не так багато було тих президентів в Польщі, так якось догадалися. Так, ще з цікавих експонатів це є от ззаді вас, це є годинник ратуші. Це є механізм годинника від ратуші. Скоріше за все, що Станіславова, тобто Івано-Франківська. Дуже схожий годинник в ратуші у Львові. Також унікальний експонат, він є безцінний. Щодо столів, бачите, от, ну, я кажу, столи мені найцінніші, тому що всі ці столи ми несли практично по півдня до машини. Але крім того, вони є всі унікальними. От ззаді вас, і от там ззаді в нас є 3 таких стола. От, ще один туди є. Цей і той. Бачите, це все робив майстер Прокіп Цорхманів. Це інкрустація сливкою, оці ці столи – це інкрустація. Робота насправді доволі таки делікатна. Ми пробували от ззаді реставрувати тільки шухляду, і причому ну, з усіма вже новими технологіями, і зробили більш криво, ніж це робили гуцули 150 років тому. Саме Прокіп Сорохманюк, то він робив навіть для австрійських панів, для австрійських вельможів такі столи. І ну, кожен стіл, до речі, важить мінімум 50 кг. Всі вони є з такого дерева, як ябір або бук, тобто з важкого дерева. Так, ще, от якщо хочете, можемо з вами таку трошки інтерактив.
інтерактив полягає в музиці. Розкажи про ту цеглу. Звідкиля та цегла у вас? Дивіться, цегла – це все частинки різних будівель, яких вже, на жаль, немає. Практично 90-ті роки їх почали розбирати. Більшість цегла зі Львова. Бачите, кожен порядка 200 років тому, кожен пан, кожен людина, яка мала гроші, коли хотіла щось побудувати, навіть свій будинок, могла відкрити цегельну, і це було дешевше, ніж купляти ту цеглу. І тоді вже з'явилися свого роду логотипи. Це і є перший логотип. Свої логотипи, так. Да. Там, наприклад, бери Герман. Там, є такі цегли, які можуть коштувати 100-200 доларів. У нас тут таких немає, але є багато таких цегол. Особливо, до речі, царська Росія. Там цегли з грибами. Європейські також були такі цегли. От з тих, що тут були, найцінніші – це такі з хрестом. Це цегла герба Потоцького. Станіслав Потоцький – це якраз той, що давав 7 мішків золотих монет за голову Довбуша. Саме в честь нього назвали Станіславів місто. Але крім того, Потоцьких, клан Потоцьких, скажімо так, ця родина, то вони побудували і Львів. Це я не то, що грубо говорячи, а реально. Вся площа ринок, практично все будували Потоцькі. Там є палац Корняк, та є багато різних дідушицьких, тому подібних панів, але Потоцькі довший час були намісниками Галіції. Там на честь них багато назв мають, і вулиці там. Дуже багато. Зараз до сих пір замків. Тьма просто по Західній Україні є замків і палаців Потоцького до сих пір. І більшість цих палаців були побудовані з тої цегли. То цегла порядка може коштувати 50-100 доларів. За одну цеглину? Одна цеглина, так. З них зараз нічого не будують. Зараз це колекційні цегли. В нас поки що в музеї немає жодної такої. Якщо б було велике ціль, то звичайно була б така цегла. Вони всі жіночі, я думаю. Тому що чоловічі були схожі, але чоловіки своє взуття вбивали сильно. Як і одяг. Одягу чоловічого залишилось набагато менше. Знаєте, як Довбуш ходив взагалі? Якщо вже про одяг говоримо, то називали опришків чорні хлопці. Знаєте чого? Тому що брали вони свої сорочки, обмазували, обмащували лоєм. Чули, що таке лоє? Овечий жир. Овечим жиром обмащували одяг, а після того сажею чорною. Знаєте для чого? Щоб одяг той не смердів. Тобто він запах буде мати, точно буде мати запах, але він тоді не буде набирати більше запаху. Він вже буде однакового запаху, і вони стають, той одяг як кольчуга стає, дуже твердою, дуже незручною. А і таким чином можна не митись було ціле літо, якщо одягати таку сорочку. На рахунок того, чим ми вися гуцули, реально, в мене є інтерв'ю на каналі, можете послухати, подивитися. З різними людьми, старшими жінками, вони це признають, що гуцули милися тільки могли митися раз в рік. Є такий дивний анекдот, як миється гуцул, а розкажіть. Та як миється гуцул, та як всі люди. Беремо трошечка бринзи. Це в середньовіков'ї, що точно ж так же миють. Та дивіться, це ж зараз далі є ті регіони, де практично живуть люди, як в середньовіччі. От остання наша експедиція – хутір Широкий. Я виставив відео щойно. Там, до речі, є дуже такі цікаві сороміські пісні. Жінка співає практично навіть з матами. Я не все покладав, там прям були такі речі, які я вирізав. Але до чого веду? Хутір, ми туди йшли 4 години в одну сторону, теж порядка 7 кілометрів. І стола ми там не знайшли, але дописали цікавих людей, і живе там тільки 3 родини. Величезна територія, може, як Яремче, от пагорби. Далекі далі, і жодної машини ми там не бачили. Таких місць насправді є дуже багато. І не знаю, як там зачасто зараз мириться. Тобто люди там живуть далі, як ті, які жили 300 років, чи 500. Свої придумали, мабуть. Так, звичайно, вплив на них є якийсь, тому що там розробітки всякі їдуть, тому подібне. А зв'язку там теж немає? Трошечки, а зв'язок? Дуже поганий. Де-не-де є. Треба вибігати на гору. Дівчата, бо там відео будуть, дві дівчинки живуть, таких, які ходять в школу звідти, 8 кілометрів йти в школу. Не знаю, як зачасто вони ходять в ту школу, але вони там говорили, записували мій інстаграм, там щось ми з ними обмінювалися, то вони казали, що все класно, але то, що дуже хочуть втекти. Тим не менше, є люди, які живуть в своїй тарілці. Через пару днів я виставлю відео про Любов Марисак, це, до речі, одна з таких екскурсій, які я організовую. Єдина жила гражда в Україні на висоті 1200 метрів під горою Ігрець. І там жінка живе в гражді. Що таке гражда? Тож не знаєте. Гражда – це
як хатинка з плотом, тобто фортифікаційна споруда, щось таке як міні-замок, але зроблений з дерева. Тобто немає отакого, як, ну, повністю з'єднана хатина з плотом, дуже зручно, тому що всередині жили тварини. І таким чином не треба було ще робити якихось сараїв, тому подібне. Колись саме так жили. Тобто, мій дом, моя крепость. Чули про таку штуку, так? І це дуже зручно, тому що колись було багато загарбників. І таким чином люди могли оберігатися, могли звідти відстрілюватися і тому подібне. І от жила така гражда, одна єдина зараз в Україні. Якщо є ще, ми їх знайдемо, ну наразі ми вже проїхали 150 сіл Гуцульщини. Є 200 відео, ну деякі відео це просто інтерв'ю з якимись людьми, або ж відео про гори. Але тим не менше, от якось так. Кому цікаво, я можу дати попробувати дути на трембійці, можу вам показати, як це. Покажіть. Але декілька слів ще скажу, бачите, бринзовий. З трьох видів дерева. І от всередині, вже мольфарська тематика знову, всередині дерева, яке вдарило блискавка. Смерек. І це обов'язково. До сих пір роблять з такого дерева, і це я чув так само в Грузії. Теж роблять трембійці. До речі, що цікаво. Грузини кажуть, що це їхній музичний інструмент, а італійці кажуть, що їхній. Гуцули, звичайно, це не вірять, але це по всьому світу. Але і хати теж, ти почав говорити за гражди, то в Сванеті, це такий гірський регіон, то там теж живуть, але там по принципу там башти. І там перший поверх це звірі живуть, ну тварини живуть, другий продукти зберігаються, ну провіант весь. І вже згори люди, якщо на них нападають, вони відстрілюються. Так, якраз, до речі, через 3 дні їду в Сванеті. Будемо знімати про Сванеті трошки відоси. Я, до речі, якраз дивився це відео, що ти кажеш. Ти питаєш, чи є? Ну, дивилась відео, я там просто була. А, ти була там. І так само, от, як ти говориш, що на третьому поверсі жили, так? То я бачив, що навпаки, що на першому жили. Ну, я відео якесь дивився, що саме на першому жили, а далі все вище, то вони використовували як склад. Сванеті. Що вони жили на першому поверсі разом з тваринами. До речі, в дуже давній час, то жили в хатах, навіть не то, що в гаражді, а на вулиці були тварини. А в дуже давній час жили разом з тваринами в хаті. Тепліше. Тому що тепліше, раз. Друге, податки були дуже великі. Чим раніше, тим більше знущалися з гуцулів. Податки були за дим, і ще були податки за те, яке в тебе вікно. Да, розмір вікна мав значення. Хати були без вікон. І це факт. І відповідно, хати без вікон, значить менше треба опалювати. А ще краще тварин загнати всередину, тоді буде ще тепліше. Ну, про замок, про подібні речі, тоді також думали. Запалювали тоді різні ароматні трави. Запалювали їх, і, ну, навіть так Грузії робили, і, я думаю, тут так само робили. Хоча зараз вже це не зовсім залишилася ця культура ароматизації. Так, давайте я таки попробую в неї подіти. Я, ну, не експерт, не спец. Давайте поговорити про слово. Та давай, дуй. Давайте я попробую. Це Максим, давайте попробуємо. Антисептики закінчились, ну не знаю. Якщо щось страшно, то ти там сушки не можеш. Як на трубі. Дивіться, поясню, як подати треба. Козя, на віскалі, давайте тобі. Віскі дати? Так, можете пшикнути. Пшикнути в рот. Випивали. Гуцула залі. Трохи, і тоді вже легше було. Ні, тобі Саша вибрали. Ви як стріляєте? Оля, вона береги наши нервы, Коля, хватит. Метра 4. Коля, еще пару раз попшикаешь, а будет еще лучше. Инший вариант. А комусь на цьому краще виходить. Коля, нам ще їхати. Надо дунути, іначе нічого не залишиться. Я поки не вбираю, там і що я маю? Ой, там скільки інструментів. Так, бачите, вже зараз забагато. Ну, майстри своєї справи то вміють цілі мелодії грати. Зараз використовується тільки в коляду і на похорон. Але колись це був такий інструмент, який було чути, ну саме трембіт. Було чути, знаєте, це два рекорди Гіннеса. Трембіта занесена. Два. Як найдовший ще інструмент. А другий рекорд це як той інструмент, який найдальше чути. Порядка 8 кілометрів
Реально з пагорба на пагорб було чути звук підбігу. Свого роду або заклик, або як... Ну, общались. Так, спілкувалися, звичайно. Як ми в такому були. Це палиця мольфара, мольфарська палиця. Їх є декілька видів. Так, гранати є різні, от порядка гранат, я не знаю, скільки я їх викопав, я їх не беру. Беру тільки такі, які от дезактивовані зразу, бо їх не використовували за призначенням і не включували взривак. Саме ці це вже як муляж, просто всередині, ну от покажу, бачите, всередині просто немає взривака, і це як просто як, ну, як частина, як заготовка граната. Саме це дуже рідкісне, бачите, бо це є кугель, австро-угорська граната. Їх наразі дуже набагато менше залишилось, ніж отаких ефок, яких в Яремчі можна знайти сотні в лісі. І, до речі, що цікавий факт, що якщо розпалюєте ватру в Карпатах, добре подумайте, де ви це робите. Дуже часто, бо там якась ямка, тому подібне, там може бути прикопано багато різних вопів, чи гранат, чи різних снарядів, чи летучок. І реально бувають різні випадки, що люди розпалюють вогонь, це рідкість велика, але таке є. Тобто всі Карпати тут нічого не дезактивовували взагалі. Зараз от практично ну, на кожному кроці дуже багато. Що мінш, гранат, і все це лежить в землі, ніби воно там в селі і тому подібно. Але тим не менше щось може і спалахнути. Це дерево, так? Так, це дерев'яні черпаки, ложки. Зазвичай дуже великі, то використовували на полонинах, щоб мішати буц або вурду. Кого? Сир. Це сир. Це є два вида сиру. Буц, вурда, третій вид це бринза. Три таких вида сиру, які роблять гусули. Можна подивитися? Так, звичайно. Самі такі прикольні, бачите, наразі тут їх немає. Я б вам показав, якісь стальний є. Але тим не менше, такі виглядають, може, цікавіше. Виріс, блин, але це вже більше як антураж, тому що саме билися. Фотокамера не гуцульська. Ну, не все гуцульське. І це є музей не гуцульщини, це є музей мольфарства. І камера, бачите, у мене є взагалі колекція 100 фотоапаратів. Я сам по собі, ну, по професії я фотограф і працюю фотографом. Зараз наразі я вже перехожу на блог і більше займаюся блогом, а це все експедиції і музей, це як хобі. Але на фотіки, ну, мені було завжди цікаво. Фотоапарати — це те, що я купляв ще, там, не знаю, з самого початку, я купляв різні фотіки і ставив навіть на свої камери, на Canon, на Sony, я ставив через перехідники різні радянські об'єктиви, німецькі об'єктиви. Цікавився цим ще давно. Ця камера, бачите, на неї можна фоткати. Можна проводити майстер-клас. Робоча? І отут я бачу вас. Вона робоча, звісно. Да? Вона в ідеальному стані, повністю. Бачите, якщо дивитись повністю як сенсор, єдине, що перевернути зображення. Якщо підсвітити на вас, бо зараз ви темні, оскільки світло б'є звідси, якщо підсвітити звідси, то повністю ідеально видно. І що ще цікаво, цією камерою можна зробити кращу фотку, ніж всіма пленочними новішими. Вірите в це? От є тут багато фотографій, ну, найцікавіші вони в альбомах. За рахунок того, що, по-перше, тоді, в той час на ці касети використовували срібло і золото. Було більш чітке зображення. І так само на той фотопапір. І тут немає нічого більше. Тут немає, бачите, тут просто фокус на відстань і об'єктив. За рахунок того, ну, тут ставиться касета. Зараз касета коштує 30 євро. При бажанні можна робити фотки, але одна фотка буде коштувати більше, ніж 30 євро. 30 євро — це тільки касета, ще треба її оцифрувати і потім роздрукувати. Але тим не менше є теж в мене друзі в Києві, що практикують, фотографують на таку камеру. Це зараз це вже розкіш тільки для багатих. Тому що якщо пленка, це теж треба вже добре заморочуватися. Фоткаю раз в рік на пленку, і то, наприклад, в мене є декілька плівок, які я ще не оцифрував, бо руки не доходять. То це складніше в 100 раз ще за плівку. Це як вже то, що пішло у небуття. Якось так. Тоді фотка, бачите, от є фотографія, там великий ті, то у період, початок 1900-х років, тоді фотка могла коштувати 12. Карбованців так само, як і корова. 12 карбованців. Тобто одна фотографія за ціну корови. Розумієте, хто міг купляти собі ті фотки, тому фотографії — це так само велика рідкість. З фотографіями планую видати такий як альбом. Один з них суто по Яремчі, це буде називатися «Яремчі. Історія міста Світлина». А інший — це по всій Гуцульщині, саме «Весільні строї». Також з тих проєктів, які ми зараз робимо, ми шукаємо гроші на проєкт онлайн-музей гуцульської спадщини. Про кожну, ну, от в нас є колекція цього всього одягу, кожен одяг, кожна сорочка має свої узори, відрізняється. Так само кептарі, сердаки.
І будуть відео створені про кожне село Гуцульщини, присвячені саме одягу, як буде жінка з чоловіком одягати цей одяг і там якісь про якісь рисунки розповідати. От якось так, щоб зберегти цю всю частинку культури, яка потихеньку зникає, йде у небуття. Хоч гуцульські весілля далі є, тим не менше роблять одяг, на жаль, от такі кептарі роблять тільки в двох регіонах, двоє людей роблять в Карпатах. І це в Верховинському районі, в селі Замагора, і біля Коломиї. І вони не роблять всіх тих решти, вони роблять тільки то своє, що їх там навчили. Тобто більшість цього всього одягу вже не можуть відтворити, не знають як. І не втрачена технологія, тому подібне. Звісно ж, сорочку зможе вишити зараз якась майстриня. Але так само, от, ну, є в мене зараз колега, який робить сорочки по 30 тисяч гривень, нові. Оця сорочка зашитими рукавами. Ну, це багато хто собі купує, але дозволяють люди, які приносять 30 тисяч гривень. Так. І це є навіть 40. Найдорожчі це 40 тисяч. Це є сорочки, ну, можу показати фотки, повністю зашиті рукави. В мене є дві такі в колекції сорочки, вони наразі вдома. Я навіть не хочу їх тут тримати. То ті мої, вони ще цінніші і дорожчі, тому що це такі ж, але їм по 100 років. А нова, ну, нова не може коштувати більше, тому що таку нову, ну, такі ж він продає, точ в точ, але машинна вишивка по 10 тисяч гривень. Там порядка 5-6 тисяч гривень тільки сама нитка коштує. І розумієте, ви не відрізнете. Ота ручна робота і неручна. Бо його та машинка, ну, шиє реально, це можна побачити тільки з середини. Отак зовні, ну, я не бачу. Ну, хтось може побачити, але не здалека точно. І, ну, але тим не менше, ото, що вишито руками, воно має теж свою енергетику. І є люди, які готові заплатити гроші. В нього купляла там жінка Ющенка сорочку. Ну, я, наприклад, привозив в нього клієнтку одну з Колумбії, то вона теж в нього купляла дві сорочки. При мені, от вона дала йому 60 тисяч гривень. Кукс, какой це дві, конечно. Дві. Це я взагалі, я отак сорочку. Ну, а ви 60 тисяч гривень вона уробила на те, щоб вручну ті дві сорочки. Це чоловік робить, але йому це шиють бабулі. І каже, що ті бабулі шиють на протязі року ту одну сорочку. Ну, насправді, я думаю, що преше, хай місяць. Хай місяць, але все одно. Я би не здивувався, якби то була теж машинна вишивка. Насправді. А що це таке? Це є кужівка, називається. От там, де ви сидите, це лавиця. В лавиці є дирки, декілька дирок. В ту дирку запихається оця кужівка, отак запихається. Кожна кужівка, бачите, в мене є 10 різних. Всі вони мають різні теж візерунки, от не лінувалися, готували це різьбити. І це для того, щоб робити весь одяг. В першу чергу сердаки. Починалося все з цього. Отут намотували шерсть і робили нитки. Ця штука була, біля неї була як її, веретено. І таким чином вони робили нитки. З тих ниток робили полотно, потім то полотно вишивали. Після того треба було, наприклад, якщо це сердаки, то треба було віднести їх. Давайте я витягну, ну, подивайте. Це от. Якщо є бажаючі, до одного хоче можна надіти сардачок, пробували, так. От, бачите, це якраз чоловічий. Це якраз чоловічий. Його, звичайно, краще на сорочку надягати, він може полювати ключом. Я думаю, що не страшно. Він насправді воно є дуже прикольний одяг. Дух старіний. Він, бачите, зараз такий сардак теж від 10 до 15 тисяч. Такий сардак новий пошити. Ще й шляпу такого. Доволі такі шляпу, так, можна. Коль, не холодно. Ні. От дивіться, яка ця штука. От можна було відрізнити, чи жонатий, чи парубок. Якщо направо, то жонатий, наліво парубок. І оцюли, коли виїжджали десь в місто, то швидко шляпи. Я не знаю, чи ви жонатий, чи парубок. Жонатий направо, так, отак. Смотрите, меня поднимают. Это у нас Федя. Это у меня видео. У меня видео. Федя же сфоткал, что вы говорите. Да, бачите, вот это не надувало. Скільки тут є роботи. Оце все вишиття, я не заговорив, що є сорочки, що 8 видів вишивки на одній сорочці. Що зараз мало хто буде знати, як взагалі робити ті вишивки. От одна це шити суто хрестиком. А там є тезинка, є верхоплут, є різні такі, що я вже позабував назву. Ну, дивіться, ну не надівали ці сердаки, коли було жарко. Може були не дуже цивілізовані, але тим не менше, який сенс? На свадьбу тут. Ні, чого на свадьбу? Носили, ну так, зимою нормально носити, собі осінь, дощ. Не забувайте, що в горах завжди холодно. В горах вони 2 місяці там мають. Там страшна холодіна. Це не те, що ми тут зараз живемо ніби в затишку, але в Яремчі може бути 0 зими, 0 місяців. А ви себе в горах, то стабільно буває там, може бути -3 в серпні місяці.
Тобто зранку, якщо ви йдете побудувати худобу, вони точно надягалися. Так. Я не знаю, як на минулі дня, коли була спека, звичайно, що ніхто не ходив. Могли б взагалі... Коля, роздівайся. Весь одяг. Образ пішов. Які кольори? А ми вже на свої. Є тільки один червоний сердак. Якщо такий коляр 50 тисяч коштує, чи колекційний, чи старий, чи новий, то червоний сердак вже коштує 30. Три рази дорожче. Чому? До сих пір, ну, не знаю, як це малювали, ну, є там пару версій. Але от зараз, наприклад, ніхто не вміє помалювати цей сердак. Якщо його зробити повністю червоним, він три рази дорожче. І ми вже купили сердаки, в нас є, кажу, 50 десертиків і 40 кептарів. А і тільки один червоний, і то він в дирках. Ми його зараз трошки реставровуємо, їх можна підшивати, але доволі таки напряжно. Ну є люди, що це робить. А ви оцінювали? Важко зараз це оцінити. Ну ми ведемо запис. Є повністю запис всього. Ну, і, ну приблизно можна прикидувати, звичайно, що можна. Але оголошувати красиво. Ні, я не оцінював так, щоб я кажу, є тільки записи всього. Ну, наразі це тільки частина, ще половина колекції вдома. Може навіть. Та Ліді нельзя тяжело піднімати, не надо. Весь крутий одяг від мене вдома. Є кептарі в мене по 2000 доларів. Є декілька кептарів, такі, що я навіть їх не даю нікому одягати. Вони в срібних капснях таких. І бачите, от кептар як оце. Але це вже робили верховинці, вже почали переборщувати. Ну тут ясно, вже дизайнер скаже, що це перебор, правда? А раніше вони були більш гарні, ті старіші. І вони були в капслях. Кажуть, що довбуш взагалі, от він повністю весь був покритий сріблом. І навіть той пояс теж, що він був весь оббитий срібними капслями. Дуже, ну, бандит був, як і зараз, так, нові машини, чому подібне. А колись стали... Зверху на ту сорочку обмазану. Через. Ні, обмазана сорочка в нього не факт, що була. Це говорить про всіх опришків. А саме довго, що писують його, що він ходив в цьому пишному срібному сердаку і кептарі. І пояс, бачите, тут 4 пряжки. Я бачу, найбільше це 5 в музеях. А в Довбуша описують, що було 9 пряжок. Був великий, ну я теж, знову ж таки, це не факт, але, ну, 50, але великий. Звісно. Великий, це як корсет. І уявляєте, ну 2,50 перебор. Бо тут лише всі метр 40, хочеться сказати. Ну хай метр. Метр 60, на мій погляд, це є середній різ гуцула. Всі вони є маленькі. Тому якщо вони дивилися, якщо він був навіть мого росту, то вони ж так на нього дивилися вверх. Я його навіть сам не налягаю, не налізе точно. Він менший, навіть я не є вроді грубий, але він на ще худішого. Це дітський. Ні, не дітський. Всі тоді були маленькі. Це доказ того, навіть по одягу. Практично мало який це один сардак, що на вас надіється. Сардак. Перепрошую, у нас просто ніби підходимо. Так, можемо завершити. На завершення, так, якщо щось ще є, бо у нас... Нам просто було... А скажіть, що от це було? Це, бачите, плакат. Зараз я теж займаюся тими фільмами. Це оце єдине, що у нас є пов'язане з кінотеатром, такого вже немає. Це кіноплакат. Видно, так, я ж кажу. Якщо підсвітити, дивіться, якщо можна, я на вас освітлю. Якщо можна. Так он чого іменно плакати? Примусити. Але це ще фокус. Я зараз не хотів би треба. Блін, настільки чітко. Якщо крутити фокус, то ще чорт. Просто красота. Така картинка. Треба крутити фокус. Просто поверх ногами. Ну, на вулиці, але ну, я можу проводити майстер-класи, але це треба півгодини, щоб показати. Ні, ні, треба ні, накривати, ні, якщо на вулиці, то треба, може ви бачили в фільмах, так накривати. Довга дуже історія. Такое зеркало. Обрати внимание. Бачите, можу розказувати і про це зеркало довго. Взагалі, зеркала купляти не можна. Це зеркало, ну, до речі, був тут в мене мольфар. Ні, це зеркало не подарували. Був тут у мене мольфар ось так, саме цей мій друг. Він маятником крутив на всі речі, які тут є. І на двох речах почав маятник крутитись в іншу сторону, ті дві речі я йому подарував. Він сказав, що от корито, яке було. Саме, до речі, ніякі речі, які тут були. Корито і дуже такий порваний, поганий кептар. І от корито то, то він сказав, що там чорну магію якусь робили дуже страшну. І кептар теж сказав, що якась дуже зла людина. І казав, що це страшно погана наредка, що від того є речі. Ну ми йому подарили ці речі. Він забрав, там щось не знаю, що з ним робив, чи очищав, чи викинув, але от якось так. Ну, а чи бачимо зеркала не за? Ні, ну це зеркало, воно не крутилося в іншу сторону. Якби не бажано. Ні, чого нельзя покупати? Тому що зеркала вони мають найбільше в собі енергії. Вони зберігають енергію. І це так само це доказують, це наукою навіть доказують. Розумієте, це все можна не вірити, але щось є точно. Є інший світ, ми насправді знаємо дуже мало. Скільки випадків лікували навіть епілепсію, лікували от тим людям, кого я привозив, лікували псоріаз.
Це хвороба, яка взагалі не лікується, наскільки я знаю. Ну, да. Лікують, заліковують. Да. От реально лікували, люди там, я потім дзвонили, казали, що от в них пропало з шкіри. Хоча це дуже страшна хвороба. Алкоголізм то вже три випадки. От один, що два роки тому, а два цього року, але все одно. Три вже випадки, і що люди вдячні. Причому це всі, говорять, такі забезпечені люди, які там, ну, лікувалися в клініках теж. Всі пробували, але інакше їм не вдавалося. Зеркало забирає твою душу. Фільм «Зеркало» не бачили, ніхто подивіться на вечір. Але одні треба, одній людині дивитися, щоб було більш атмосферно. Так, наразі, ну що, я думаю, що можемо завершувати це все. Якщо є якісь питання, кажіть. Дякую. Питань доволі багато, але немає. Ти можеш остатися. Ще іншим разом. Я надіюсь, що вже буде більше приміщення. Зараз ми вже почали будівництво трошки, але, ну, надіюсь, що... Скажите, а вот эти каптаны или как это? Которые у вас дорогие дома, вы их не выставляете, да, на показ? Ну, чтобы не показать? Будем выставлять, просто будем на месте. Раз. Другое, то что? Я не могу сделать. А можем показывать? Я тоже показывать. Скажите, пожалуйста, а вот эта черная картина, это вышивка? Да, это вышивка. Это нам тоже подарили. Это есть некоторые вещи, которые даруют. Картина, я б її там навіть не вішав, але як подарунок, то вже думаю, то вийшло. Можна пофоткати, так? Так, так, можете фоткати, звичайно. Так, про це є теж, до речі, на каналі є пару відосів, яке це... А де у вас ніхто посмотрите, що? Як називається? А, дивіться, давайте ще одну секунду тільки покажу вам один єдиний кадр, якщо ви трохи з... Цим одне єдине. Це 30 секунд і все, Женя, вже виходить. Дивіться, покажу вам, це називається тізер мого блогу. От, не знаю, чули чи ні, що таке ш...